Всім добрий вечір подписчикам і гостям канала. Подписчик прислав відео, як він зробив пластикові отвали на плуг ПЛН. Всім бажаю приятного перегляду. І якось так. Ну, я думаю, він добре зробив. Я думаю, може комусь буде полезне це відео. Сергію велике дякую за відео те, що прислав, і що може комусь буде полезно. Дуже полезне відео. Я думаю, можна так робити. Так що всім. А це Дімина колекція. Діма, як твоя колекція називається? Да. Так що, якось так. Всім приємного перегляду. Привіт! Ось такого виходить. Отвали у мене полувинтові. Камера першевенька за якось. Відео вибачай. Так, поверх зроблено з бляшки. Отаке доповнення. Тут немає гачка, сюди мусор не наводиться дуже хорошо. Тут починається кріпиться на 8 болтів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім болтів. Знизу під ламішом. Стоїть підкладка із ламіша. Ось беремо такий старий ламіш, одрізаємо ось так, щоб отвори були посередині. Бо якщо без нього, то буде отвал зверху торчати, ламіш вийде втоплений. Підкладка треба обов'язково. Ось такого воно виходить. Тут треба обов'язково наварювати. Я поміняв ламіша, але ще не встиг наварити. Ось таке має бути обов'язково. І потрібно, щоб полиця не виступала за ліміш. Якщо виступає, то можна трошки врізати. Так, ще у мене стоять ось такі дискові притужники. Ця штука дуже хороша. Так, ще окремо хочу показати по предплужниках, з чого я і як зроблений. Получається вал із дискової борони. Це теж була ромашка, обрізана, заточена. Тут виточена ступичка. Получається два 306 підшипника внутрі. Тобто стінну трубу знайшов, проточив. Тут теж це все вал із дискової борони приварений. Під 90 градусів. Тут ось так воно треба обов'язково таке ребра, бо виламує без них. Тут втулка стоїть теж із дискової борони. Два болта з одного боку, з другого боку фіксуються, можна вверх-вниз, ліво-право повернути, можна любий угол зробити, дуже зручно. Воно починається, все перерізає спереду, сюди нічого не попадає, ніякий бур'ян не суне, нічого. І плуг на батько легше йде. Ось так воно починається на середній корпус, закріплене, зроблено. Ось так просто приварив на задній корпус. А зараз покажу, як на передній. У мене плуг починається на автосцепці, на рамці. Так, а тут така поперечина. І там так же саме. Така сама втулка приварена, хомут зверху знизу обварене. Треба поставив, не треба зняв. І дуже чітко все працює. І ще хочу сказати, щоб полегшити, ну, щоб легше ставитись, це можна феном прогрівати, тоді легше їй форму придати. Вона холодна, жорстка. Феном прогрівав, дуже добре воно гнеться.
Бо то, що треба отра, воно кріпиться, то до лампочки. А це на залізний отвал. Кажу, 4 сезони відпрацював, питань ніяких. Зносу майже немає. Так що якось так. І що нравиться, що не треба ніколи мастити. Зняв плуг і забувся про нього. Коли треба, надів і поїхав. Так, ось так виглядає цей притужник. Ось тут маємо 6 см ступичка. Ну це труба товстостінна. 2-306 підшипничка закритих. Тут доповнительно колечко витичене замість пильника. І канавка внутрі, і штопане кільце. Так само на вуглові з того кінця вже виходить 2 підшипничка, і то в кінці штопане кільце стоїть. При заміні підшипників витягаю штопане кільце, збиваю. На 2 сезони, це починається за 2 сезони, я тільки в одному поміняв підшипники. Штука дуже хороша. Саме хороше, що регулюється легко. Вверх, вниз, ліво-право можна під любу почву підстроїтись.